5 українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти активізувалися напередодні ввечері. Кількість обстрілів збільшилася до 47. Найманці застосували град, били по Авдіївській промзоні. На підступах до Донецька вели вогонь з артилерії. Обстріли з мінометів та гранатометів уздовж усієї лінії розмежування. З передової репортаж наших кореспондентів. От що у них там стоїть? Снайпери працюють. Он десь там засів. Позиції ОРЛ навіть неозброєним оком видно укріплення бойовиків. Уздовж залізничних колій, що ведуть до позиції противника, і вдень час від часу свистять кулі. Снайпер працює по нам. Три рази сьогодні стріляв уже. Ну, не попадає, слава Богу. А так, обстріли кожну ніч йдуть. Міномет буває, працює СПГ, РПГ. А де у них міномети? За їхніми бліндажами, десь в полкілометрі відсюди. Обстріли з мінометів змінилися танковим вогнем. Кілька годин бойовики били по укріпленнях піхотинців. Денис – 19-річний боєць 72-ї окремої механізованої бригади. Про свій вік каже з осторогою. Тільки цього не треба краще говорити ніде. Та вдруг потім виведуть мене ще відсюди. Тут стояти нікому, потрібно стояти. Денис із тих, хто у відповідь на пропозицію голови Генштабу міг відмовитися їхати в зону АТО. Але таки вирушив, ще й не покоївся, аби потрапити саме в 72-гу бригаду, яка захищає Авдіївку. Запевняє, знав і про січневі бої, і про загиблих в той період. Бойова бригада, мені вона подобалася. Захотілося саме сюди попасти. К нам приїхали представитель 72-ї, дійсно, і одразу сказав, що багато погибших тут. І говорити, хто хоче, поговорювати не будемо, говоримо. Говорить, хто хоче, ті пійдуть. У нас 20 чоловік із тисячі десь пішло сюди. Уже вчетверте приймає рішення лишитись на фронті командир із позивним «Зьома». Він з перших днів на передовій. Зараз ділиться спостереженнями. Каже, найскладніше навіть не обстріли, а бачити, як супротивник, користуючись перемир'ям, заливає бетоном нові укріплення. Якщо вже міксерами заливають бетон, то яким може бути міцність зведення цих сооружень? Ми стріляти вже не маємо права. Навіть під час зведення споруд бойовики тримають піхотинців на прицілі, тому нашим захисникам доводиться постійно бути в бойовій готовності. Де-то коло тебе летить, починаєш ховатися, залягувати, викоп, щоб менше це. Боги прилітають, теж стріляють, більше осколочно. Бойовики набудували справжні фортеці, тож тепер їм легше приховувати важку зброю від армійців та спостерігачів ОБСЄ. Бліндажі зроблені всім на катю, тобто вибити туди, це має бути пряме попадання. Якоїсь серйозної артилерійської системи. Що хочу сказати, от за це перемир'я вони встановили всі вогневі точки, які стоять на розв'язках, на цій автомагістралі. Ворог здебільшого активізується вночі. По кілька годин веде вогонь вздовж усієї лінії розмежування. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Наталія Савченко, Донецька область, новини телеканал «Інтер».